говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. Відділ ведення Державного реєстру виборців повідомляє про зміну графіка роботи відділу ведення Державного реєстру виборців. Враховуючи наближення місцевих виборів 25 жовтня 2020 року, з метою сприяння реалізації виборчих прав громадян, міським головою Стрия Романом Шрамов'ятом підписано розпорядження про зміни в графіку роботи відділу ведення Державного реєстру виборців. Зокрема, прийом громадян працівниками відділу буде проводитися також і у вихідні дні 10, 11, 14, 17 та 18 жовтня 2020 року з 10 до 16 години. Одночасно нагадуємо, що для звернення до відділу ведення Державного реєстру виборців можна скористатися сервісом подачі електронних заяв та запитів через мережу інтернет та можливістю перевірити своє включення до Державного реєстру виборців за допомогою кабінету виборця. Станом на 6 жовтня цього року свої дані за допомогою цього сервісу перевірили уже понад 80 мешканців міста Стрия. Зважаючи на епідемічну ситуацію в Україні, відділ ведення Державного реєстру виборців рекомендує свої звернення подавати через мережу інтернет. Також відділ ведення Державного реєстру виборців звертає увагу на те, що змінити виборчу адресу на відмінну від адреси реєстрації на сьогоднішній день уже не можна. Останній термін подачі звернень з цього питання був 10 вересня 2020 року у зв'язку з початком 5 вересня 2020 року виборчого процесу. Разом з тим, на підставі частини 15 статті 20 Закону України про Державний реєстр виборців, виборцям, які до 10 вересня 2020 року зверталися до відділу ведення Державного реєстру виборців з заявою про встановлення виборчої адреси згідно частин 3 та 4 статті 8 Закону України про Державний реєстр виборців, і після цього зареєстрували своє місце проживання, буде встановлено виборчу адресу, яка відповідає адресі реєстрації місця проживання. Це було повідомлення відділу ведення Державного реєстру виборців. Дана інформація опублікована також на офіційному сайті Стрийської міської ради. А ми ще раз нагадуємо про зміну графіка роботи відділу ведення Державного реєстру виборців. Отож, враховуючи наближення місцевих виборів 25 жовтня цього року з метою сприяння реалізації виборчих прав громадян, міським головою Стрия Романом Шрамов'ятом підписано розпорядження про зміни у графіку роботи відділу ведення Державного реєстру виборців, зокрема прийом громадян працівниками відділу буде проводитися також і у вихідні дні 10, 11, 14, 17 та 18 жовтня з 10 до 16 години. Нагадаю, що в ефірі Стрия ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради повідомляє про зміни у відшкодуванні вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років – муніципальна няня. 30 вересня цього року постановою номер 897 уряд вніс суттєві зміни до порядку відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною до трирічного віку – муніципальна няня.
Постанова діє з 2 жовтня цього року. Внесеними змінами до порядку, зокрема, визначається, що компенсація послуги «Муніципальна няня» надається отримувачам за умови повної зайнятості кожного з батьків, опікунів дитини, за винятком отримувачів, які здійснюють догляд за дитиною з інвалідністю, дитиною хворою на тяжкі захворювання, дитиною, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, якій не встановлено інвалідність, а також отримувачів, у яких одночасно народилося 3 і більше дітей. Розмір компенсації за догляд за дитиною з інвалідністю становить 2 прожиткові мінімуми на дітей віком до 6 років, набирає чинності з 1 січня 2021 року. Компенсація послуги «Муніципальна няня» надається, якщо один або обоє з батьків, опікунів не зайняті та є особами з інвалідністю 1 або 2 групи. Компенсація не може бути більшою за сплачену батьками муніципальній няні вартість послуги з догляду. Муніципальна няня, фізична особа, підприємець одночасно може доглядати не більше 3 дітей. Юридична особа – не більше 10 дітей. Також визначено вимоги до оформлення документів, що підтверджують оплату послуги з догляду муніципальній няні. Відшкодування вартості послуги надається за здійснення догляду за дитиною протягом місяця. Уряд встановив, що протягом 1 місяця з дня набрання чинності цією постановою батьки, опікуни дитини віком до 3 років, які отримують відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років муніципальна няня, повинні підтвердити своє право на отримання компенсації послуги муніципальна няня шляхом подання структурним підрозділам з питань соціального захисту населення районних у містах Києві та Севастополі держадміністрації, виконавчих органів міських районних у містах у разі їх утворення рад документів. У разі непідтвердження права на отримання компенсації послуги муніципальна няня, її виплата припиняється з місяця, що настає за місяцем виникнення обставин, які призвели до втрати права на отримання такої компенсації. За інформацією, можна звертатися за адресою: місто Стрий, вулиця Незалежності, 3, кабінет номер 2, управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради. Контактний телефон 5 81 14. Повторюємо адресу і контактний телефон. Місто Стрий, вулиця Незалежності, 3, кабінет номер 2, управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради. Контактний телефон 5 81 14. Дана інформація розміщена також на офіційному сайті Стрийської міської ради. Також тут можна ознайомитися з інформацією Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради про державну підтримку одиноких осіб, які досягли 80-річного віку та за висновком ЛКК потребують постійного стороннього догляду. З 29 липня цього року в Кабінету міністрів України прийнято постанову номер 663, якою внесено зміни до порядку призначення і виплати державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю і державної соціальної допомоги на догляд. Внесеними змінами запроваджено новий вид допомоги на догляд одиноким особам, які досягли 80-річного віку. Державна соціальна допомога на догляд надається одиноким особам, які досягли 80-річного віку та за висновком лікарсько-консультативної комісії потребують постійного стороннього догляду і одержують пенсію відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування або Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Для одиноких осіб, які мають право на державну соціальну допомогу на догляд, належать громадяни, що не мають працездатних родичів, зобов'язаних за законом їх утримувати, відповідно до статті 202-266 Сімейного кодексу України, повнолітня дочка, син, внук і правнуки зобов'язані утримувати батьків, бабу, діда, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги.
отримання соціальної послуги «Догляд вдома» в територіальних центрах соціального обслуговування не впливає на призначення зазначеного виду допомоги. Наголошуємо, що основним документом для призначення допомоги на догляд визначено висновок лікарсько-консультативної комісії ЛКК, де обов'язково повинно бути зазначено, що заявник потребує постійного стороннього догляду. Вказаний документ надається органами охорони здоров'я за місцем проживання. Допомога на догляд призначається в розмірі 40% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, особам, які одержують надбавку до пенсії на догляд, за бажанням замість зазначеної виплати може бути призначена допомога на догляд. У разі одержання особою надбавки до пенсії на догляд в органах пенсійного фонду, компенсації за надання соціальних послуг, допомоги на догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, компенсації на догляд за особою з інвалідністю або особою, яка досягла 80-річного віку, одержання відшкодування з фонду соціального страхування, допомога призначається у разі припинення виплати вказаних компенсацій. Перелік документів, необхідних для призначення державної соціальної допомоги на догляд за одинокими особами, яким виповнилося 80 та більше років, ви можете знайти на офіційному сайті Стрийської міської ради. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з підсумками подій тижня, що минає. Минулого тижня в селі Верхня Рожанка Сколівського району троє дітей отруїлися грибами. Усіх їх госпіталізовано до Сколівської центральної районної лікарні. Отож, нині нагадуємо про необхідність дотримуватися правил збирання, приготування і вживання грибів. Перш за все, не варто купувати цей продукт на стихійних ринках і у місцях, що не призначені для його продажу. Збирайте і купуйте лише ті гриби, про які відомо, що вони їстивні. Не збирайте гриби, у яких ви не впевнені. Лікар з гігієни харчування Стрийського міськрайонного відділу Державного управління Львівський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Литвиненко дає ряд рекомендацій з цього приводу. В першу чергу необхідно пам'ятати, що за останні роки в Україні зареєстровано отруєння грибами, які були зібрані поблизу шосейних доріг. Необхідно зазначити, що і їстивні гриби при несприятливих екологічних умовах можуть набувати токсичних властивостей. Адже гриби всмоктують у себе всілякі отруйні речовини, що нагромаджуються в повітрі та ґрунті і зазнають біохімічних змін. Залежно від клінічних проявів отруєння, зумовлених тропічністю токсинів, найбільш поширені отруєні гриби можна розділити на три групи – гастеротропні, нейротропні та гепатонефротропні. Першою допомогою при отруєнні грибами є промивання шлунка великою кількістю води. Дається ентеросорбент та проводиться інфузійна терапія. Щоб запобігти отруєнню, дотримуйтеся правил збирання і вживання грибів. Збирайте лише ті гриби, в їстивності яких ви твердо впевнені. Не довіряйте народним методам визначення отруйності грибів. Не купуйте гриби на стихійних ринках. Оскільки гриби – їжа важка, дітям їх до 10 років їсти не рекомендується. Якщо після споживання грибів з'явилися симптоми отруєння, усім, хто брав участь у трапезі, слід негайно звернутися до лікаря. Оскільки серед населення існують помилкові і вкрай небезпечні твердження про достовірні способи визначення їстивності грибів, слід зупинитися на деяких з них. Абсолютно неправильні твердження, що усі їстивні гриби мають приємний смак. Так, наприклад, бліда поганка має добрий смак, без якихось неприємних особливостей. Те ж саме можна сказати і про червоний мухомор. Друге помилкове твердження, що отруєні гриби мають неприємний запах. Це твердження неприпустиме ні до блідої поганки, ні до мухомора. Так, бліда поганка, особливо молоді гриби,
має досить приємний запах, що нагадує запах шампіньйонів. Третє помилкове твердження – це те, що отруйні гриби викликають з'їдання молока. З'їдання молока настає тому, що в грибах є фермент типу пепсину або органічні кислоти. Ці сполуки зустрічаються як у їстивних, так і в грибах є фермент типу пепсину або органічної кислоти отруйного характеру. Ці сполуки зустрічаються і в їстивних, і в отруйних грибах, підкреслюємо. Четверте помилкове твердження – це те, що всі молоді гриби можна їсти. Воно дуже небезпечне твердження. Практика показала, що бліда поганка у старому і в молодому віці є отруйною. П'яте помилкове твердження – те, що дехто вважає, головка чеснику або цибулі, яка вариться разом з грибами, набуває бурого забарвлення, якщо серед грибів є отруйні. Побуріння чеснику або цибулі можуть викликати як їстивні, так і отруйні гриби, якщо у них є фермент тирозиназа. Помилковим є також і твердження, що якщо в каструлю, де варяться гриби, покласти срібні предмети, ложку, монету, і вони потемніють, то такі гриби отруйні. У дійсності потемніння срібних предметів пов'язане з дією сірковмісних амінокислот, срібло і утворенням сір чистого срібла. Такі амінокислоти є в усіх грибах. При тепловій обробці грибів розщеплюються вони по-різному, але цей процес спостерігається як і в їстивних, так і в отруйних грибах. Помиляються також ті, хто стверджує, що комахи, хробаки, слимаки не їдять отруйних грибів, і тому гриб, який вони над'їли, можна безпечно використовувати у харчуванні. Це також помилкове твердження. В Україні вживання дикорослих грибів є традиційним. Водночас їх збирання і споживання пов'язане з ризиком. Не забувайте про це. З ризиком для здоров'я і життя людини. З настанням літа медики щорічно б'ють на сполох. Починається грибний сезон, і кожного року тихе полювання обертається отруєнням для тисяч людей, серед яких багато дітей. Для деяких грибників та членів їх родин захоплення грибами закінчується летально. Проведений Міністерством охорони здоров'я аналіз отруєнь неїстивними грибами серед населення України свідчить, що незважаючи на профілактичні заходи, які проводяться щороку, ситуація з грибними отруєннями залишається несприятливою. Незважаючи на те, що зараз відомо понад 200 видів потенційно отруйних грибів, отруєння викликають усього біля 20-25 видів, з них 10 смертельно отруйні. Слід зазначити, що інколи навіть їстивні гриби можуть стати причиною отруєння. Це буває у тих випадках, як ми вже згадували, коли вживають гриби старі, перезрілі або після тривалого зберігання. Виявлено також, що у деяких видах їстивних грибів, що належать до найбільш цінних, білі, лисички, підпеньки тощо, містяться отруєні речовини, які при варінні грибів руйнуються. Отож, навіть їстивні гриби треба добре проварювати, як мінімум 2 години. Це було повідомлення лікаря з гігієни харчування Стрийського міськрайонного відділу Львівського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Литвиненко. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. 18 жовтня о 17 годині у міському будинку культури пройде прем'єра фільму «Стрий. Легенда». Цьому передуватиме 10 жовтня на Майдані Незалежності у Стрию передпрем'єрна вистава-інсталяція. Актори покажуть повний процес творіння фільму від кастингу до фінальних сцен. Отож, 10 жовтня на Майдані Незалежності у Стрию відбудеться передпрем'єрна вистава-інсталяція, а 18 жовтня о 17 годині в міському будинку культури відбудеться прем'єра фільму «Стрий. Легенда». Чекаємо з нетерпінням.
В ефірі «Стрій» продовжуємо наш інформаційно-аналітичний випуск. З новин культури. Талановита жінка – талановита в усьому. Саме цей вислів яскраво підходить талановитій, творчій мисткині, чарівній жінці, яка володіє техніками витинанки, квілінгом, декоруванням пляшок, декупаж, виготовляє букети з цукерок, проводить майстер-класи з тиснення на фользі, де навчає виготовляти листівки чеканки, писанки у незвичайній техніці, шабішик, листівки у техніці кірігамі та нон-ан. Ірина Тимошенко в Меморіальному музеї Ольги Бачинської, де, до речі, кожен має змогу оглянути ще діючу виставку пані Ірини Проско, збирає дітвору і не тільки на черговий захоплюючий майстер-клас. Цього разу мисткиня провела майстер-клас у техніці мозаїка, у якій продовжувала приборкувати скло, використавши в майстер-класі шматочки кольорового скла, бісер, а за основу взяла баночки. Діти з захопленням прослухали історію даної техніки. Техніка мозаїка – одна з найдавніших технік створення зображення зі шматочків твердого матеріалу, яка була відома ще у давній Месопотамії за тисячі років до нашої ери. Мозаїка – дуже популярна декоративна техніка, адже вона виглядає ефектно і естетично, пасує до будь-якого інтер'єру. Водночас вона технічно нескладна, а отже, засвоївши базові принципи створення мозаїки, ви можете продовжити експериментувати вдома. Ще одна з переваг мозаїки – її медитативність. Вона налаштовує на особливу хвилю і дозволяє знімати стрес. Усі присутні на майстер-класі з величезним ентузіазмом приступили до виконання своїх унікальних виробів – скельце за скельцем, бісер за бісером, і в кожного визрівав свій особливий візерунок, який підкреслював індивідуальність кожного. Як зазначила науковий працівник музею Романа Савчин, талановита українська жінка талановита в усьому. Прикладом цьому є Ольга Бачинська, яка завжди втілювала у життя задумане. Жодна імпреза, виставка чи урочистість не проходили без сприяння цієї жінки. Одним з головних захоплень Ольги Бачинської, у чиєму музеї проходив майстер-клас, була українська вишивка. Свою колекцію етнограф представляла навіть на виставці в Австрії, зазначила Романа Савчин. А нам залишається лише додати, що у музеї Ольги Бачинської продовжує діяти виставка Ірини Тимошенко «Про скло», на яку музейники і запрошують усіх бажаючих, нагадуючи, що одягати маски наразі обов'язково. В ефірі «Стрій» продовжуємо наш інформаційно-аналітичний випуск і трохи про спорт. Протягом 3 днів з 25 по 27 вересня у Стрію на кардодромі Центрального міського стадіону «Сокіл» відбувся Кубок України з автомодельного спорту «Кордові моделі» серед дорослих, повідомляє наш колега по Перу Михайло Олійник. На цей раз до нашого міста з'їхалися 38 автомоделістів, які представляли міста Київ, Львів, Покров, Дніпропетровська область, Стрий, Тернопіль та Умань. Честь збірної Стрия захищали заслужений майстер спорту України Володимир Смольніков, Андрій Смольніку, заслужений майстер спорту України, майстер спорту міжнародного класу України Ігор Сафіяник, він же головний тренер, майстер спорту міжнародного класу України Тарас Прядка, майстер спорту України Олександр Ковальчук, майстер спорту України Андрій Сухін, майстер спорту України Олександр Сорока, майстер спорту України Сергій Цибаньов, майстер спорту України Роман Шундаревський, майстер спорту України Володимир Сашко та кандидати в майстри спорту України Ігор Жидік, Назар Мусорюк, Олег Менджин, Анатолій Здебський, Мирон Мартинів, першорозрядник Роман Менджин та третьорозрядник Євген Сухін. Організаторами цих змагань виступили Українська федерація автомодельного спорту, відділ молоді і спорту Стрийської міської ради та Стрийська міська станція юних
техніків. Як і очікувалося, явним фаворитом змагань зі старту змагань вважалася збірна «Стрия», у складі якої виступили чемпіони і призери світу, Європи, України та володарі і призери Кубків Європи, Гран-шлему та України. Отож, у загальнокомандному заліку володарем Кубка України 2020 з великим відривом стала команда «Стрия». Друге місце посіли автомобілісти міста Покров, третє – команда Тернополя. Переможці та призери Кубка України 2020 були нагороджені грамотами і цінними призами. І ще одна цікава новина. Чудовий майстер-клас з травомотанки відбувся на станції юних натуралістів «Стрия». Учні 6 класу Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 8, які є вихованцями гуртка «Екологи-краєзнавці», керівник Галина Онуфер, виготовляли подарункового зайця-вухання. Провела майстер-клас директор станції юних натуралістів Оксана Кирилів. Діти дружно, завзято та весело працювали. Зайці вийшли на славу. А головне – це нові враження, хороший настрій і відпочинок на свіжому повітрі. Нагадаю, що в ефірі «Стрия» ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з підсумками подій тижня, що минає. Ще раз нагадуємо, що змінено графік роботи відділу ведення Державного реєстру виборців. Враховуючи наближення місцевих виборів 25 жовтня 2020 року з метою сприяння реалізації виборчих прав громадян, міським головою Стрия Романом Шрамов'ятом підписано розпорядження про зміни у графіку роботи відділу ведення Державного реєстру виборців. Зокрема, прийом громадян працівниками відділу буде проводитися також і у вихідні дні – 10, 11, 14, 17 та 18 жовтня 2020 року з 10 до 16 години. Одночасно відділ Державного реєстру виборців нагадує, що для звернення до відділу ведення Державного реєстру виборців можна скористатися сервісом подачі електронних заяв та запитів через мережу інтернет та можливістю перевірити своє включення до Державного реєстру виборців за допомогою кабінету виборця. Станом на 6 жовтня цього року свої дані за допомогою цього сервісу перевірили понад 80 мешканців міста Стрия. Зважаючи на епідемічну ситуацію в Україні, рекомендується свої звернення подавати через мережу інтернет. Також відділ Державного реєстру виборців звертає увагу на те, що змінити виборчу адресу на відмінну від адреси реєстрації на сьогоднішній день уже не можна. Останній термін подачі звернень з цього питання був 10 вересня 2020 року у зв'язку з початком 5 вересня 2020 року виборчого процесу. Разом з тим, на підставі частини 15 статті 20 Закону України про Державний реєстр виборців, виборцям, які до 10 вересня 2020 року зверталися до відділу ведення Державного реєстру виборців з заявою про встановлення виборчої адреси згідно частини 3 та 4 статті 8 Закону України про Державний реєстр виборців, і після цього зареєстрували своє місце проживання, буде встановлено виборчу адресу, яка відповідає адресі реєстрації місця проживання. Це було повідомлення відділу ведення Державного реєстру виборців, з яким ви можете ознайомитися також на офіційному сайті Стрийської міської ради. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і нагадаємо, що ви слухали черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, приємних вихідних в колі близьких і друзів.